Ремонт у майбутній Покровській опорній школі набирає обертів. У надшвидкісному режимі, оглядаючи приміщення, губернатор Донеччини Павло Жебрівський встигав уточнювати цікаві для себе моменти. Якщо ми кажемо березень, квітень, травень, три місяці, не так багато залишилось, менше трьох місяців. Ну, у нас основні тяжкі роботи, стяжки уйдуть. Стяжка, плітка уйде, до апреля уйде у нас. Тобто до березня ви повинні стяжкою закінчити і плитки в туалетах, в усьому цьому. І приступаємо до чистової ділки класу. Тобто здаємо третій поверх, на третій поверх завозять начиння і починають монтувати, здаєте другий поверх, з другого починають монтувати начиння, і поки ви до першого поверху здаєте, то вже третій і другий поверх начиння поставлено. Залишається тільки другий поверх, і ви вже губи маслите мені по вулиці. В принципі, дітям так. Аби прискорити роботи, цього тижня планується збільшити кількість робітників. Зараз же тут працюють 18 бригад. Вже замінена крівля, ремонтується система опалення. На 80% підготовлені стіни, покладено 15% від запланованих площ – плитки. Разом з тим, щодо внутрішнього оздоблення приміщень, керівник області дав деякі поради. Було запропоновано нам зробити трошки яскравішими. Тобто ми зараз звернулися до нашого архітектурного бюро, яке веде нашу школу, щоб нам надали декілька варіантів, а ми вже виберемо ті кольорові там рішення, які нам сподобаються. Говорячи в цілому про оздоблення школи, зокрема про зовнішнє, сайдингом, губернатор зазначив, проєкт повністю розробляла міська рада. Я хочу сказати, що це проєкт міської ради, це проєкт міська влада робила. І таким чином вирішили, ми не втручалися якраз в їхній проєкт, тобто вони вважали. Але якщо подивитися в Європі, тому числі от в Австрії, такі школи сайдингом оббиваються. Якщо подивитися в Америці, сайдингом школи оббиваються. Разом з тим, вже цього місяця підрядник планує вийти на благоустрій території опорної школи. Футбольне поле робимо, площадки волейбольні, баскетбольні. Бігові дорожки, тротуари, площадки в школі робимо на задньому дворі. Ну, у нас десь около 6 тисяч асфальта, 4 тисячі фема положительно, ну, це тротуарної плітки. Підбиваючи підсумок свого візиту, губернатор зазначив, що за деякими роботами йде запізнення, за іншими – випередження. Тож у цілому все згідно з графіком. Власне, таких якихось зауважень немає. Хочу сказати, що в принципі в графіку фінансування є. Тут трохи затягував підрядник з формою 2, здав на кінець, то з ним розрахувалися і зараз 6 мільйонів гривень дали попередньої оплати. Тобто затримки за фінансуванням абсолютно жодної немає. Є, звісно, як завжди, замечання постройки по некоторим качествам виконання робіт, але було зроблено замечання, тому будівельники доработають, переділають. Тому в цілому, скажімо, рухаємося по графіку. Отож, зараз є всі підстави до того, що 31 травня останній дзвінок для випускників пролунає саме у рідній школі, яка стане першим у нашому місті опорним навчальним закладом.